Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ЗСУ можуть дістати зараз і до столиці Росії, тому росіяни і представляли панцирі навколо Москви і в самій Москві. Впевнений військовий експерт, полковник запасу СБУ Михайло Притула. В інтерв'ю главреду він зазначив, що їх хвалені зенітно-ракетні гарматні комплекси не врятують окупантів. Що я можу сказати, нехай ставлять більше панцирів в Москві, на дах Міністерства оборони. Може ще поставити на Червону площу з десяток, щоб їх було видно. Але скільки цих панцирів знищили в Україні, ми теж бачили. Нехай ставлять, але життєдіяльність Москви залежить від логістичних ланцюжків, якими забезпечується Москва, в тому числі газ і електроенергія. І чи вистачить на все це панцирів – велике питання. Крім того, їх ефективність не дуже висока, пояснив експерт. Водночас він зазначив, що рішення про нанесення удару по території країни-агресора приймає виключно Генштаб. Від кордону України в Сумській Чернігівській області до Росії всього 450 кілометрів. Для сучасної техніки це, м'яко кажучи, ні про що, може долетіти все, що завгодно. Тобто все це є або повинно бути, чи будуть наші це застосовувати – інше питання, але він до Генштабу, підсумував Притула. До слова, український контрнаступ вже триває навіть в найгарячіших точках фронту. Про це в ефірі телемарафону заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Водночас вона заявила, що українські військові готуються до просування не в певній точці фронту, а до повного звільнення українських територій. Саме це залишається стратегічною метою для держави. Не буде такого дня, коли Збройні Сили скажуть «завтра розпочинаємо контрнаступ». Це неможливо в умовах війни, тому що це секретна інформація, це плани Збройних Сил, які ми не маємо права в публічному просторі обговорювати. В тому числі і самі військові їх не обговорюють. Насправді все це зараз відбувається, в тому числі і контрнаступальні дії відбуваються і зараз на Сході, сказала Маляр. Найгарячішими напрямками залишаються Бахмутський, Лиманський, Авдіївський та Мар'їнський. Там окупанти зосередили свої основні зусилля. Українські військові роблять все, щоб знищити ворога та не дати захопити нові населені пункти. Те, що відбувається, наприклад, у Бахмуті, там є активні штурмові дії наших військ. Наші війська успішно зупиняють ворога і на інших напрямках, бо наступ йде з чотирьох основних напрямків – Бахмутський, Мар'їнський, Авдіївський, Лиманський, додала Маляр. Вона також зазначила, що військове керівництво України розбило декілька планів контрнаступу. Одного сценарію замало, адже ворог також реагує на всі дії на фронті. Треба розуміти, що подібні рішення ухвалюються за дуже короткий термін, а не за місяць, чи за два або за півроку. І план остаточно обирається таким чином, щоб ворог не встиг на нього відреагувати, сказала вона. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.